патрон сюда, всю ложбинку кладеться, закрывається, ручку назад, ручку вперед. Він готовий до вживання. А як відкривається? Відкривається, нажимаєш, відкриваєш, забираєш. Єдине, що коли кладеш тут, треба притримувати, щоб наперекос не стало, бо не закриєш кришку. Mm-hmm. О, ця біда теж відкривається. Все. Желательно при зведеному цим самому затворі нажав, і він тобі виходить аккуратно. В рукавичках. В рукавичках. Блять, охуєєш. Прицельне приспособлення у нас іде оце. Піднімаєш раз і піднімаєш отут. Угу. Це обов'язково треба піднімати, бо ж буде шукати, де ж та вілочка. Її нема. Предохранитель знаходиться отут. От. При узведеному... Кнопочка? Да, кнопочка. При узведеному він работає, тобто нажимати він не пуляє. Нажав сюди, все. Коли він вистрілений, не узведений, предохранитель не нажимається. Ну, в смысле? Коли спуск зроблений, то желательно в цьому положенні, бо пружина мощна, вона вилетить так, що йоба навіть. Тут то нажимаєш і повертаєш. Повернув, все, от воно собі. Вилізло. Це все біда. На серп. Да. Стає він тільки в одному місці, оцей, що цей семен виступає, що він мусить залізти в пас. Так, і на спуск він собі заходить. Спуск не зробив, він не піде. Торк. Торк і торк. Пружина. Сюди. А ну дай коли нагадку. Там ходить. І усе. Лопашки.